сам не знаю, де боги. Сьогодні ми зібрались віддати шану нашому герою Назарію Гринцевичу, який народився 10 березня 2003 року. Він був надзвичайним сином, братом та онуком. Таких, як він, більше не буде. В пеклі боїв за Маріуполь Гренка бився як відважний воїн, рятував побратимів, був перший в допомозі та виконав чимало надважких завдань. За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! В Україна! Понад усе! По молитві! По молитві! Ти не жаль, ти нам побуде, ти вже завжди нам побуде. Грінка після полону повернувся в стрій, навіть не закінчивши лікування. Створив підрозділ «Контакт-12». Ми повинні продовжувати його боротьбу. Я повинен продовжувати його боротьбу. Кожен. У мене є така краплинка злості на Назарія, бо якби він своє відвоював, але нам від цього дуже важко. Нам важко проводжати його, воно не вкладається просто в голові, взагалі те, що відбулося. І я на нього трохи злий, що він міг берегти себе, він офіцер, але він виходив на бойові завдання зі своїми хлопцями. В той же час я розумію, що це і є та причина, чому сьогодні прийшло стільки людей, чому зараз по всій Вінниці висять білборди вшанування його пам'яті. Він не тільки був моїм сином, він був прикладом для моїх двох менших дітей. Він їх викохав, винянчив. Я все життя знала, що він буде військовим. Все життя з маличку. Я не знала, що ця клята війна буде. Я не знала про кляту війну. Я прошу вас всіх нести гідно його пам'яті, щоб його позивний Гренка завербувався усіх у вас в серці, щоб ви принесли всім своїм дітям, онукам, правнукам, щоб був такий Гренка, який помер за вас всіх, який і останній бій прийняв сам, він перший йшов.